Під час роботи в одному з приватних архівів у столиці знайшли портрет Котляревського роботи Івана Філонова. Київські активісти вирішили, такі речі не мають лежати у колекціях, а бути в музеї у Полтавці. Це дуже складна і дорога техніка. Це форт Акватинта. І зараз її ніхто не використовує. В совєтські часи це було більш доступно, але тоді було майстрів на пальцях одні руки перечислити, хто би міг це робити. Олександр Михайленко розповідає, звернувся до полтавців, які нині живуть у Києві, аби художню мистецьку цінність викупили. Тим більше, що це художник суперсвітового рівня, якого фахівці порівнюють по графіці із Леонардо да Вінчі. Він не старався стати відомим, не випросив ніяких звань, регалій, хоча б мав досить багато замовлень в 50-60-х роках, як художник, який оформлював твори класики вітчизняної літератури всіх самих відомих наших літераторів від Шевченко, Франко, Кобилянська, Коцюбинський і радянського періоду. Це найкраще оформлення було. Багатий та освічений земляк, ім'я якого не називають, купив картину і подарував полтавцям. Але сам на урочисте проставлення у літературно-меморіальному музеї Котляревського не приїхав. Тим часом у закладі пообіцяли, з понеділка і постійно її показуватимуть в експозиції у цій же залі. Співробітники музею оцінили роботу художника, у якій він відійшов від кліше і створив свого Котляревського. Вишуканого інтелігента, інтелектуала, явно людина мислительного складу. Дуже добре видно, наскільки щільна тканина фрака на Котляревському. Видно пружність, цупкість паперу, на якому лежить його рука. У неділю силами творчих колективів у Полтаві вирішили одночасно відсвяткувати 245-річчя від дня народження зачинателя нової української літератури. Напросився виступати і київський етногурт «Тарута», розповів його лідер, полтавець Євген Романенко. Ми вирішили, якщо державі зараз не до цього, то полтавці просто мусять самі зробити свято і вшанувати свого великого земляка. У музеї лунали фольклорні твори 500-річної давнини у сучасній обробці.